Ці святі Кирило і Мефодій, задумавшись, спочивають вже більше як одне тисячоліття. Їх вважають батьками слов'янської абетки, створеної в 9 столітті на основі грецької. Проте й до сьогодні науковці не можуть дійти згоди. Як називалася перша азбука – кирилиця чи глаголиця? Кажуть, що спочатку, звичайно, була так звана глаголиця. Це шрифт, яким користувалися слов'яни. У нас була писемність ще і до Кирила Мефодія, тобто до 9 століття. Ось такий вигляд мала глаголиця. Літери не дуже зручні для написання. Деякі науковці вважають, що це навмисно ускладнена кирилиця. І таку мову використовували для тайнопису. Інша думка, саме так писав Кирило, а вже його учень Клементій послуговувався досконалішою, простішою азбукою. Те, що вони ввели цілий ряд голосних звуків, які є такими, вокальними звуками, які надають мові красу, в цьому полягає їх велич. Пам'ять про Кирила та Мефодія збиралася й тому, що вони першими переклали з грецької мови слов'янською Євангеліє, Апостол та Псалтир. Це було 863 року. Навряд чи сьогодні ми можемо знайти десь ці раритетні видання, але в музеї книги друкарства України нам погодилися показати інші книги, написані саме кирилицею. Гортаємо унікальне факсимільне видання Остромирове Євангеліє, написане в 1056-1057 роках. У цій книзі є чудово зображені мініатюри, присвячені євангелистам. І найбільше багатство Остромирового Євангелія – це заголовні літери, буквиці. Загалом же таких літер тут близько 300, жодна з них не повторюється.